Глава МЗС Росії Сергій Лавров назвав Петра Порошенка найкращим шансом, який є нині в Україні. Про це він заявив в інтерв'ю каналу «Франс-24» і наголосив, що на рівні керівників двох країн триває регулярний діалог. Говорячи про ступінь незалежності Донецької і Луганської областей, міністр зазначив, що це питання мають вирішувати самі українці. А Росія не пропонує федералізацію або автономію. А ще Лавров додав, другого Криму на південному сході України не буде, але наголосив, що півострів – це все одно російська земля. Це вирішувати самим українцям. Ми не пропонуємо федералізацію чи автономію. Самі українці з усіх регіонів і від всіх політичних партій мають бути делеговані, щоб зустрітися і обговорити, як ці регіони хотіли побирати своїх керівників, домовитися про систему розподілу податків, яка мова більш прийнятна для того чи іншого регіону, які їм відзначати свята.